перший досвід, який у мене з'явився з тим, що з пошуком тіл саме і встановленням. Щойно звільнений Ірпінь, там буквально. І ми заїхали, щоб евакуацію якусь провести тут, або потреби людей, або щось інше. Зупиняємося отут, бо побачили двох чоловіків. Одного трясе просто. Що трапилося? У мене вбила кума. Я його навіть поховати не можу. Ми переглядаємося і розуміємо, що це треба фіксувати. Поліції ще немає. І дещо, щоб не забути. Просто єдине, що було, це телефон. На телефон запиши, будь ласка, все, що ти можеш розповісти. Что? Да, кумба 24-го взорвало что-то, и видно, осколками. Это в 92-му помощнику. Да, 92-го. Он там еще лежит. А? Он там лежит. Он лежит накрытый. Я зрозумів. А Дальше возле дуба лежал мужик старый. И там женщина еще лежит. Пузырьками Уже нога ходил. грызи, наверное. Все, добре. Морально ми були готові бачити тіла. І перший момент, коли надлом з тим, що розуміння, що війна і можуть вбити, це було десь на другий чи третій день після такого сильного вторгнення, коли ми привезли медикаменти в нашу поліклініку, і там вже лежало тіло. Ось вулиця повністю така розбита, тут дірки, міни, там був російський блокпост, і відповідно вони просто розстрілювали людей. Це був великий достатньо дуб, він отак впав, машину зупинили вже далі, і ми підійшли сюди, і отут два тіла. І вже, судячи зі всього, вони там лежали давно. Дідусь, бабуся, яких просто не встигли вони відійти і все, тобто від вибухів. Тобто треба були мішки для 200, вони спеціальні, збирати, відвозити хоча б якийсь холодильник. Бо тіла довго лежати не можуть. Треба буде опізнавати все, обов'язково це фіксація поліції. Опис, протокол, тобто це первинне те, що йде військовий злочин. Але такі перші свідчення дійсно дали поштовх. І зараз теж ми можемо сказати, вибачте, Ірпінь вже 300 цивільних, більше 300 має цивільних. Тіла, які були загинуті, вже виявлені. Але процес ще опізнання не закінчився, тобто є ще тіла, які не впізнані, які ще шукають. І тут хлопець. Кажу, ти можеш говорити? Так, можу. Розповідай, що тут у вас було. Кажу, на тобі телефон, і кажи в нього. 23-го прийшли якісь російські солдати. Всіх вивели із підвалу, построїли нас. Телефони, під домом телефони забрали, перекривалися нам. Сусід Андрій Пархоменко, прізвище я не знаю, вийшов з під'їзду і був застріляний. І з ним був Володимир Матвієнко, теж був застрілений. Джаде говорить, ось тут десь, отут, ми їх поховали. Говорю, давай точне місце, щоб можна було згулувати, знайти. Він каже, згадує, біля якого будинку, все ж таки він потім згадав, віддзвонився, сказав, що де вони. І теж оці тіла, які потім згумували, знайшли. Тобто воно все остальне отак відбувалося. От 23 березня зайшли російські окупанти, які тут знаходилися з нами на цій прибудинковій території по 26-те. Ми почули важку техніку, яка рухається вулицею. Зачинилися в цокольних приміщеннях. Ми почули стукіт у двері. Ми вже зрозуміли, що це прийшли російські воєнні. Не відчиняти двері було, мабуть, безглуздо, тому що почали просто гатити, тому я вийшла. Постійно нас запитували, де знаходяться українські націоналісти, що ми повинні надягти білі пов'язки. За межі прибудинкової взагалі нам заборонили виходити без дозволу. 25 березня вночі навколо нашого будинку та інших будинків був рукопашний бій. Ми чули і топот ніг, і чули і кулеметні черги, ми чули і взриви гранат. Дуже важко було пережити ту ніч, тому що не розуміли, що буде відбуватися. І
чи доживемо ми взагалі до ранку. І вже ранком 25 числа нас знов всіх виставили і почалися більш детальніші обшуки. Вони почали шукати інформацію по телефонах. Деяких чоловіків виводили за межі будинку, ми чули кулеметну чергу, і хлопці тоді підтверджують, що їм стріляли під ноги, залякували. Вони шукали людину, яка начебто злила інформацію з приводу того, що знаходиться саме на цій території. Один з наших сусідів з 12-ї квартири, Євгеній, ввечері він сам вийшов зі своєї квартири. До того моменту він з нами не був в укритті, того що сидів в себе в квартирі всі ці 3 дні, поки вони тут побували. Ми його попередили 23-го, Женя, щоб ти не виходив, тому що тут вже зайшли російські воєнні. Женя вийшов сам. Прийшов вже мій чоловік і сказав мені, що Оля, Женю вивели. Кажу, куди вивели? Його кудись повели. Тоді хтось прийшов з чоловіків, сказав, Женю розстріляли. Кажу, цього не може бути. Трошки в нас від обстрілів заїдають. Ще не всі майстри поз'їжджалися. Ось на цьому місці головою до рози, ногами по відношенню до будинку лежав Женя, вбитий, скорчений. Явно було видно, що в нього простріляна голова. Я повернулася в двір і сказала, що треба поховати Женю. Ось це місце ми обрали для того, щоб поховати тимчасово нашого сусіда. Тут він був похований до 8 квітня. Ексгумація тіла мого сусіда відбувалася якраз на мій день народження. В Жені залишилося 2 дітей. Ці міста взагалі дуже важко тепер проходити повз. Місце вбивства, місце поховання. Ми, скоріш за все, з чоловіком тут чи навряд, коли вип'ємо каву або просто посидимо. Оце рефрижератори. Тут знаходиться, він зараз включився. Там температура підтримується десь плюс 5 градусів. І там зараз ще тіла, які або підвозять, або хтось з родичів ще не забрав, або не пізнані, можливо. Спочатку привозили сюди, в цей морг. Потім стало зрозуміло, що тут тільки 2 столи є, і впоратися нереально буде. Тобто, почали забирати в інші морги. Забирали машиною на Вишгород, на Білу Церкву, обласний Богаутівська, Боярка, Макарів, тобто розвозили тіла по різним моргам, щоб прискорити хоча б трішки процедуру. Як відбувається ситуація? Підвозиться котелка, береться тіло і відвозиться безпосередньо в морг, де беруться розтини. Наприклад, в морзі кажуть, ми сьогодні зможемо там відпрацювати стільки-то тіл, більше не везіть. І зранку ми підвозимо до морг і питаємо, чи треба буде ще якась допомога, все повністю. Представник поліції, який тут постійно працював, каже, сьогодні, можливо, будемо перевозити ще тіла. Там скільки тіл в такий-то морг, треба буде закрити периметр, треба буде допомогти перевантажити. Люди приходили, розповідали історії, фіксували, записували, де, що, як. І це в майбутньому допомагало пізнавати тіла. Або вже були якісь відфотографовані, і люди намагалися пізнати по фотографіям. Зараз є запити, обробляємо, шукаємо. Наприклад, там загинув батько, дідусь, але він помер 23-го чи 22 лютого, але його привезли сюди в морг. І вже не хоронили з 24-го, похоронів не було. То, що воно в братській могилі, вже підтверджено, ідентифікувати всю братську могилу достатньо важко. В якийсь момент просто вийшло так, що це приміщення у нього було повністю заповнено. І температуру вже не можна було підтримувати, бо це холодильник. Електричества вже не було. Перші 67 тіл, 68, я пам'ятаю, це перша траншея, яку вони закопали. Перше поховання біля нашого храму відбулося 10 березня. І десь приблизно до числа 14-го ще дохоронювали. На кладовище неможливо було добиратися, тому що кладовище за містом.
І біля церкви це єдине таке місце, де можна було недалеко від лікарні, недалеко від моргу похоронити таку кількість людей. Тільки тут біля церкви було поховано 116 мирних мешканців. Переважна більшість людей – це навмисне вбивство. Тобто люди гинули не від вибухів, а від пострілів. Їх свідомо розстрілювали. Скажімо, були навіть такі тіла, які місяць лежали на вулиці, їх не могли прибрати. Тобто на дорозі людину розстріляли, і хто наближався, його також стріляли, тому людина, знали родичі, що він там лежить, не могли забрати тіло. Були тіла людей, які були спалені, заживо згоріли в автомобілі. Скажімо, там була жінка і двоє її дітей. І це не один день, це там більше тижня піднімали ці тіла, люди повертаються в свої домівки, звершуються хрестини. Починають люди, намагаються жити звичайним життям, перегортаючи сторінку, тому що жити лише минулим неможливо. Розумієте, не можна йти вперед, весь час оглядаючись назад. Те, що було, ми пам'ятаємо ці жертви, ми їх шануємо, за них молимося, але треба жити далі, і для нас важливо промінчик світла попереду. Телеграм-канал, його створили свого часу теж волонтери, і ведуть волонтери для того, щоб люди могли опізнавати родичі. Родичі приходять, їздити по всіх моргах, шукати тіла, дивитися, там схоже, не схоже. Для цього вони дивляться, продивляються фотографії. Якщо схоже, то принаймні ми тоді знаємо, в якому морзі вони ж їдуть і кажуть номер тіла, їм показують. Дуже багато ручної роботи приходиться робити. Тобто, коли у тебе є багато інформації, вона з різних прийшла моментів. Тобто, наприклад, там отримали від поліції, ту отримали від моргу по опису, цю ми отримали від родичів. І от по цих уніфікованих моментах потім можна вже буде говорити про дійсно якісь статистичні дані по району, громаді там, і так далі. Тоді вже ми можемо сказати, що у нас є некролог по всім загиблим під час військових дій. Я працюю зараз тут волонтером з Тарасом, також займався тілами і допомагав в цій сфері. Чому я вирішив займатися? Тому що в мене склалася така ситуація, що саме конкретно вбили мого батька напередодні березня. Його вбили так, спалили живцем, і лишилась тільки одна кінцівка. 42 роки йому було. Він не захотів евакуюватися, він захотів бути конкретно в себе. У нас гаражі, на Склозаводській, це Бучанський район, на Склозаводській, там гаражі, там пряталась достатньо велика кількість людей. Це якраз заїжджали танки по вулиці, і його саме конкретно замітили військові. Його гараж трішки вище, але він зайшов до жінки, яка там також пряталась. Там була жінка, мій батько і ще 4 чоловіків. Побачили і постукали. На те, що вона їм відмовилась відкрити, через витяжку гаражів один з військових кинув гранату і висів замок, і він закрив їх з цієї сторони, і 3 суток всі ті люди горіли. І він також вигорів, і від нього лишилась там частина лівої кінцівки тільки. Кожен сам своє обрав, що робити, тобто де може. Але перед тим, як щось робити, треба поховати загиблих. Це наша традиція, це маємо зробити. Ми маємо поховати. І ідентифікувати, і знайти, хто це. Останні роки, коли можна вже відпустити ситуацію людину, тіла, що він похований. От коли ми ставимо значок у себе «похований так», ми знаємо, що все. Тут все нормально, він вже похований.